легалізація торгівлі. Фахівці управління земельних відносин та агропромислового розвитку проводять роз'яснювальні бесіди зі стихійними продавцями. Попри війну продовжує розвиватися. Центр первинної медико-санітарної допомоги підписує нові пакети, модернізує електронну систему та чекає на інтернів. Допомога ЗСУ та медзакладам громади. Ремонт доріг і закупівля транспорту. Звіт начальника Селидівської МВА. Тримає все на контролі. Засновник благодійного фонду Team4UA проінспектував видачу гуманітарної допомоги у Покровській громаді. Вірші, театральні монологи та виступи музикантів. Культурне життя у Покровську вирує. Четвертий творчий вечір відбудеться вже цієї неділі. На сьогоднішній день ми предоставимо дане місце, де можна буде осуществити свою торгівлю. Ви готові? Пан Василь вже 5 років продає на цьому місці домашнє м'ясо. Покупців вистачає, і навіть сусідство зі сміттєвими баками нікого не лякає. Більше того, щоразу чоловік сплачує ще й так зване місцеве. Ви за орендну точку платите кому? Ну, конечно. А кому ви платите гроші? От за місто приходите, і тут Марина є. Що це? Підприємець, це підприємство? Тобто кому ви оплачуєте? Адміністрація платить за плачу. Адміністрація чого? Ну, ринка. Ринка. Тобто ви тут платите адміністрацію, ну, ринка, да? 150 гривень. 150 гривень день торговий. Да, да. Ринок не має права взимати у вас тут плату. Я плачу. Орендную, да. На якому основі ми будемо розбиратися? Щоб стати легальним продавцем, пану Василю треба зареєструвати ФОП. А місцева влада посприяє, щоб і місце для торгівлі було обладнане згідно санітарних норм. Ми розглядаємо методику заключення договорів з благоустрою. Вот. При этом торговые точки, которые находятся непосредственно напротив мусорных баков, будет им предоставлена возможность перенести свою торговую точку. Сейчас рассматривается вопрос о выделении земельной делянки под торговлю. Узаконити свою діяльність треба і власникам торгових точок, розміщених у приватному секторі. Человек на территории своего домовладения построил торговый павильон. При этом человек сдает его в аренду, где осуществляется предпринимательская деятельность, то есть нету ни уплаты за аренду земли, нету ни договора благоустрою, то есть, ну, фактически человек в подвешенном состоянии. То есть сейчас мы сделаем предложение для того, чтобы легализовать данную торговую точку и дополучить средства в местный бюджет. Фахівці управління земельних відносин та агропромислового розвитку провели роз'яснювальні бесіди з продавцями стихійних ринків. Перевірили наявність документів та запропонували заключити договір про благоустрій. Більшість підприємців йдуть на компроміс. Так ми це вам показували, да, там все є, щоб по-другому, ще по-новому, щоб оренду взяти от цю під ларьком землю, щоб платити. Мені проти. Закон є закон. Закон прежде всього. Легалізація торгівельних точок – справа нагальна. І в цьому питанні представники міської влади сподіваються на розуміння та підтримку з боку продавців. Та не бойся, ти розказувай. Завідувачка третьої амбулаторії Олена Шидловська оглядає 4-річного Єгора. Лікарка однією з перших повернулася до Покровська з евакуації. І навіть дистанційно завжди приходила на допомогу своїм пацієнтам. 2 місяці. Жили, так сказать, эвакуации, без конца звонили, конечно, пациенты со всего мира, так скажем, да, потому что разъехались по всей Европе и на Западную Украину, и где-то в других городах, здесь недалеко от нас. Наталя Медведєва з евакуації повернулася ще раніше. Хоча Чернівці, де пробула 1,5 місяці, дуже сподобались, душа плакала за рідною домівкою та роботою. Коли я приїхала, я себе вважала найщасливішою. Я йшла, любувалася деревами, я дивилася, ось там зелень, ось там це росте, там стоїть це, там будинок, там рідна школа, там дитсадок, куди ходила моя дитина. Пацієнти, вони, чесно кажучи, були самі ріднесенькі. Хотіли всіх обіймати, всіх, я дуже була їм рада. Нині у Покровській громаді працює 8 амбулаторій, 3 з яких сільські. І якщо до війни тут трудилося 235 фахівців, то нині їх на сотню менше, бо частина працівників все ще в евакуації. Але, переконує директорка Центру медико-санітарної допомоги, роботу вибудували так, що з усім справляються. Тим паче, що і пацієнтів зараз на 30 тисяч менше. На сьогодні у нас працює 22 лікаря в місті і виїжджають до сел по потребі населення. Якщо це один раз на тиждень, десь два,
рази на тиждень. Тобто ми покриваємо повністю потреби населення. В тому, що оператор контактного центру евакуювався, був значний плюс. Система запису на прийому до покровських лікарів та маршрутизація пацієнтів працювали навіть попри регулярні відключення світла в нашому місті. У вересні місяці 22-го року, відповідно до розпорядження міського голови, у нас було евакуйовано обладнання і декілька лікарів до міста Трускавець. Там знаходиться наш медичний хаб, де працюють 4 лікаря, 2 інтерна, медичні сестри і оператор контактного центру. Інеса Остряніна підкреслює, евакуювали лише те медобладнання, що не було задіяне в роботі. Вивезли на тимчасове зберігання до Трускавця і частину нових меблів. І як тільки ситуація стабілізується, усе це повернуть назад. А тим часом, навіть попри війну, центр продовжує розвиватися. У нас лікарі і медсестри пройшли заняття «Image Gap». Це психічна допомога дорослим та дітям на першому рівні. І ми законтрактуємося з цим пакетом з Національною службою здоров'я України, будемо працювати. Сімейні лікарі підтверджують, значно побільшало пацієнтів з тривожними станами та депресіями. І інколи вони навіть не підозрюють, що причина криється у психоемоційних розладах. Це можуть просто бути там підвищений тиск, або там головний біль, або поганий сон, але вся проблема криється в його психологічному стані. Рекомендуємо, як там прогулянки, треба змінити свій образ життя, намагатися перебороти оцю там депресивні стани, а вже потім призначення ліків. Доповнюють новими інструментами електронну систему, через яку пацієнти можуть отримати рецепти та різні довідки, навіть якщо немає змоги відвідати лікаря на місці. Відкритий центр і для нових кадрів. 2 нинішніх інтернів у серпні планують задіяти в наданні мобільної паліативної допомоги. Начальник Селидівської міської військової адміністрації відзвітував про роботу. Розповів про допомогу Збройним силам України, поліпшення матеріально-технічної бази військових частин та придбання нових службових автомобілів для рятувальників, поліцейських і служби безпеки. Оновиться і автопарк лікарні. За рахунок коштів місцевого бюджету заплановано придбання 2 сучасних автомобілів для Центру первинної медико-санітарної допомоги та Селидівської центральної міської лікарні на загальну суму майже 1,5 мільйона гривень. У нас всі автомобілі не молодші 20 років, які є в нашому автопарку. Потреба дуже велика, тому ми дуже вдячні за таку допомогу. Анатолій Немченко розповів і про дистанційний освітньо-виховний процес у закладах освіти, роботу гуманітарного штабу та співпрацю із благодійними організаціями, завдяки чому, зокрема, 20 ОСББ мають власні генератори. Розповів і про забезпечення мешканців питною водою. Для забезпечення населення Селидова альтернативним видом централізованого водопостачання існуючому, за розпорядженням начальника Донецької обласної військової адміністрації, ведуться роботи з розконсервації свердловин та підключення їх до водопровідних мереж. Дані роботи будуть завершені влітку. В подальшому відповідні проекти заплановані здійснити в місті Українськ та міста Цикурин. Згадав начальник військової міської адміністрації і про запуск безкоштовного соціального транспорту між Селидовим та населеними пунктами Петрівсько-Вишневого Старостинського округу. Для комунального підприємства «Комунальник» придбано екскаватор-навантажувач, який допомагатиме у ліквідації наслідків обстрілів. Готуються в громаді і до ремонту доріг. У першу чергу у поточному році запланований ремонт найбільш зруйнованих ділянок доріг та доріг з інтенсивним рухом транспорту, на що передбачено в бюджеті кошти в сумі понад 15 мільйонів гривень. Хочу зазначити, що підрядні організації, які виконували ремонт доріг восени минулого року, виконають свої гарантійні зобов'язання щодо усунення недоліків попередніх робіт. Весна це показала.
Розпочали підготовку до майбутнього опалювального сезону. Планується встановити 7 мобільних твердопаливних котелень. Обговорили і безпекову ситуацію. З початком року громада зазнала 5 ворожих ракетних обстрілів. Пошкоджено 37 будівель, 8 людей поранено, одна загинула. Тож начальник військової адміністрації нагадав про евакуацію до більш безпечних регіонів, особливо родинами з дітьми. По хлібу. Там все нормально вроде как. До Покровська завітав засновник благодійного фонду Team for UA Жан-Крістіан Боніс. Мета візиту – проінспектувати надання гуманітарної допомоги і дізнатися більше про потреби мешканців громади. Оскільки лінія фронту постійно рухається, постійно потрібно адаптуватись до нових умов від зими до літа, тому постійно треба приїжджати і робити все для того, щоб було комфортно для людей. Разом з командою Жан-Крістіан Боніс привіз для громади черговий гуманітарний вантаж – продуктові набори від Всесвітньої продовольчої програми. Їх відразу почали роздавати. Першими отримувачами стали члени міського товариства людей з інвалідністю. Пані Світлана отримує допомогу за свого сина, який з дитинства має інвалідність. Спасибо большое за помощь. Эта помощь очень нам сейчас реально. Пенсии маленькие, хватает минимум месяц-два мы пользуемся. Получаем мы уже, наверное, второй или третий раз от этой организации. Олег Кабанець розповідає, продуктові набори від благодійників – суттєва підтримка для його родини. Помагають хорошо, да. Ми дуже довольні. Дякуємо дівчатам за їх труд. А соцпрацівниця Олена забрала продуктові набори для двох своїх підопічних. Для инвалидов первой группы и второй группы у меня. Кто им принесет, если не я? Сегодня отримывать должны 120 человек. Это у нас в организации на учете стоит, в городском обществе инвалидов. Очень, конечно, это весомая допомога, потому что очень много людей получают минимальную пенсию. И вот эти наборы, им хватает 2-3 недели прожить. За эти деньги, которые они получат, допустим, купить лекарства, другое что-то. Благодійний фонд Team for UA – один з найбільших гуманітарних донорів Донеччини. Щомісяця до Покровської громади приїздить по 15-16 вантажівок, у яких разом по 20 тисяч продуктових наборів. І подібна інспекція благодійників – звична робоча практика. Вони перевірили нас у комітеті самоорганізації населення, також поїдуть до міста Родинського, де зараз проходить видача населенню гуманітарної допомоги. В цілому, з їх слів, вони остались задоволені від нас, відомості та акти, фотографії. Поступають вчасно, тобто продовжуємо співпрацювати на благо нашої громади. Окрім нашого міста, в найближчі дні керівництво фонду проінспектує усі інші 33 пункти видачі на території Покровського району. Дивись, що в мене є. Оце я знайшла старий тітонкін альбом, йому, мабуть, років 50 не менше. Гадаю, що він дуже класно впишеться в тематику нашого вечора. Олена Ярмоленко – одна з ініціаторок проведення творчих вечорів у Покровську. Показує атрибути, які підготувала вже до четвертого заходу. Хтось читає вірші власного авторства, хтось просто читає вірші улюблених поетів, хтось представляє театральні монологи, хтось співає. Людям цікаво приходити і бачити щось нове. Тематика наступної зустрічі – «Вечір у Прованці». Пані Олена працює над сценарієм та програмою, декором і прикрасами. Щось робить власноруч. Для цього натхнення є, адже відгуки від гостей схвальні. Атмосфера на таких заходах максимально дружня та привітна. Присутні не лише уважно слухають виконавців, а й самі долучаються до різних інтерактивів. Покровчани, що перебувають в евакуації, надсилають свої відеороботи. Я занурююсь в ніч, мов лягаю в твої обійми. У молитву своїх я не просив зупинити війни.
Івент-менеджерка Аліна Дацун розповідає, її обов'язок – піклуватися, аби відвідувачам було комфортно. Але й сама захоплюється поезією та не проти виступити на такому заході. Читала вірш Павла Вишебаби «На вирок ночі». Ну, хвилююче, але прикольно. Це ті емоції, які відволікають від того, що відбувається навколо нас. І все це допомагає жити культурно-освітнє життя, не дивлячись на 40 кілометрів від лінії фронту. Команда організаторів невелика, але надійна. Усі деталі продумують заздалегідь. Пані Дар'я намагається зробити максимально якісні фото на пам'ять кожному, хто завітав на захід. Присутствовать на мероприятии в качестве фотографа мне очень приятно. Не только работать, но и еще, как говорится, созерцать. Свою підтримку літературній вітальні висловлюють і відомі українські митці. Дорогенькі мешканці міста Покровськ, я Олег Скрипка. Вам бажаю здоров'я, процвітання і культурних подій. Вам всім бонжух. Об'єднаємо українську і французьку культуру. Вам всім щастя, хороших пісень. В цей скрутний час, коли кожен без виключень українець демонструє непересічну витримку, хоробрість та силу волі, надзвичайно важливо пам'ятати, для чого ми живемо. І я впевнений, для вас, любі друзі, мистецтво стоїть не на останньому місці. Пані Олена каже, що з кожним разом все більше охочих культурно провести вечір. Пишуть у соціальних мережах, розпитують подробиці. Людина не може постійно перебувати у напрузі. Треба якась духовна розрядка. Оскільки у нас місто прифронтове і зараз тут заборонено проводити концерти, зірки до нас не приїздять тільки в рамках якогось культурного десанту, а наші вечори, вони відкриті для усіх. Кожен, хто бажає, може приєднатися і в якісті учасника, і в якісті гостя. Творчий вечір відбудеться вже цієї неділі, 30 квітня о 17 годині. Охочі можуть не лише прийти та насолодитися музикою і поезією, але й продемонструвати свої здібності на імпровізованій камерній сцені.